багато, а ракова клітинка – це якраз її об'їдення. Є що їсти. Розумієте, наші лікарі якось борються, знаєте, з чим? От є температура, от там болячка, там має в виду будь-яка хвороба, яку ви назвете, чи запалення легеня, чи бронхіт, чи там астма, чи там будь-яка. Вони що? Антибіотик. І давай що здавати такого, щоб воно нейтралізувати. А слизь то не вбирає з легенів? А слизь так легко вбирається? Постав собі почист кишечник і слизь уйде з легенів. А коли слизь в легені, серце болить. А коли слизь в легені, то вся носоглотка забита. І оці всі хвороби дитячі, які в нас тут є, і ще є, починаючи, чи з ангіни, там, чи щось тут в наших пазухах накопичується. В пазухах накопичується гнізд, і в мозок, в ухо. У нас дуже багато старше покоління каже, а в мене шумить. А шумить із-за того, що в гній знаходиться. А гній – це слизь. А слизь – це є мертвий білок, тваринний, який ти колись їв, і не знаєш, а ти хоч пост витримав, от зараз піст є. Шановні, а ви самі собі чесно візьміть, скажіть, а ви постуєте? Та ні, ми так чуть-чуть, ми не можемо, бо у нас так уже правильно. Да, м'ясо викликає в два рази більше апетит. Ну треба жити не по апетиту. Оце є шкідлива звичка, коли ти їш по апетиту. А апетит у нас виникає тоді, коли ти бачиш, коли нюх є, коли ти згадав, думка є, о, вже пішов сок, то це все ненормально. Тільки повинен бути, що голод. Почуття голоду – це нормальне явище. І тому я рекомендую. Ще раз хочу повернутися до цукру. От в мене тут є список, де 56 хвороб виникає від цукру. Від цукру. Тому я хотів би всіх батьків, всіх, якщо в когось є старше покоління, яке ви не хочете, щоб вони ще довше прожили. Бо тому, що в старості років які? Остопороз, остохондроз. Цукор забирає. А коли цукор появляється, кислота є, кальцій не затвор. Чуєте, не засвоюється. Розумієте? Калій не засвоюється. І взагалі, коли кров у нас стає чуточку кислою, а він є слаболужним, кров у нас, pH крові 7,4, то я хочу сказати, він починає виймати кальцій з кісток, кальцій з зубів, для того, щоб вона стала лужною. Кров нормальна, щоб стала. Калій – серце, магній – теж судин, і натрій з нирок. Не закисляйтеся, а не заклітайтеся, не їжте цукор. Я розумію, що цукор у нас 5000 найменувань. Дітям взагалі заборонити. Перейдіть на мед. Ложечка меду дайте, розведіть і все. І вона коли перейде, подивіться, чому собаки і кошки, і взагалі будь-яка тваринка, не п'є каву, не п'є чай, не п'є компот, а воду. Проста вода, от тварини, от повчиться на тваринок. Як вони п'ють воду? А ми що? А ми себе закислимо, а потім давай будемо розкисувати. І коли попадає людина в реанімацію, що ви думаєте, її там наливають? Вену. Фізрозчин. А фізрозчин – це натрій. Бо тому що треба якось ту кислоту вбрати. І ти даєш вже якийсь такий продукт, який більш-менш повинен бути для того, щоб тебе спасти. І коли людина помирає, кожна людина хоче напослідок, щоб що їй дали? Кружечку води. Бо ця кружечка води дає можливість, бо організм вже такий закислений, що вона вже на той світ вже йшла. Не закисляйтеся. Тому і рекомендую. Воду пити. Ще хочу сказати. Лимон, хоч кислий продукт, але він дає лужне середовище. Не закисляє він кров. Парадокс. Але я хотів, щоб люди це знали. Що ми лимон – нормальний продукт. Так само і мед. Він кислий продукт. Бо тому, що pH меду 5,5. Але коли ти його розчиняєш у воді і робиться фізрозчин, то він як плазма крові прирівнюється по іменно мінорним тим якраз полукам, якраз він такий і є. Тоже не дає кислоту. І він теж позитивний. То є що їсти. Овочі, фрукти. Літом зараз є що їсти. І можете чистку зробити. І будете на ура, здорові. Дякую. І тверезі. Дякую.